Ці діти особливі, сором'язливі, але сильні жагою до життя. Чотирирічний Ваня вперше в онкологічному відділенні Вінницької обласної дитячої лікарні. Він зніяковіло поглядає на студента-медика, який прийшов до нього не з ліками, а з олівцями. І хоча хлопчик під'єднаний до інфузіомату, залюбки малює будинок, в якому хотів би жити з мамою. В розвинутих країнах близько 80% дітей, у яких поставлений діагноз рак, виживають, мають достатню якість життя і мають своє дієздатне потомство. Що не можна сказати, на жаль, про нашу країну, де таким похвалитись може лише кожна друга сім'я, в яку зайшла трагедія у вигляді раку. Нині маленькі пацієнти онкогематологічного відділення активно взялися до роботи. Слабкими рученятками плетуть браслети, які потім розповсюдять волонтери. Так звані браслети життя будуть віддавати людям, які у день паліативної допомоги робитимуть пожертви для цих дітей. Цей браслет символізує цінність життя, тому що кожна дитина, яка плете цей браслет, вона вкладає туди частинку себе, частинку душі, частинку свого життя, свою історію. Паліатив, хоспіс. Слова майже незнайомі для пересічного українця. Тоді як про рівень нації свідчить саме ставлення до пацієнтів, яких лікарі вже не вилікують, лише можуть зняти біль, полегшити страждання, підключивши життєво необхідне обладнання. Тому що ми не всі патології можемо лікувати в тій ступені, в якій би нам хотілося. На жаль, є когорта дітей, які потребують після лікування певного виходжування. От, і вони повинні знаходитись в комфортних умовах, для того, щоб вони не відчували себе нікому не потрібними, а це якраз може надати і хосписна система обслуговування таких пацієнтів. Це та група пацієнтів, яка, на жаль, в першу чергу нуждається в нашій з вами допомозі. Паліативна допомога дозволяє поліпшити якість життя пацієнтів в останній період життя. Необхідного хоспису для онкохворих дітей у Вінницькій області поки що немає. Якщо говорити, де має знаходитися сьогодні хоспіс, це дійсно проблемне питання, тому що воно у нас ніяк не визначено. І, можливо, це міг би бути якийсь окремий заклад. І на сьогоднішній день, наприклад, актуальним є хоча б почати з 5 ліжок, наприклад, цих хосписних. Жодна країна не може потягнути на себе такі витрати по хосписній допомозі чисто з бюджету. Це мало бути таке ж фінансування комплексне і бюджетне фінансування даної категорії з залученням інвестицій, залученням спонсорів для того, щоб підтримати такий напрямок роботи. У цьому році до проведення Всесвітнього дня паліативної допомоги долучилися не лише активісти, а й влада. Громадські організації «Злагода» та Вінницька асоціація медиків за підтримки благодійного фонду відродження та Вінницької обласної державної адміністрації розпочали комплекс заходів, аби об'єднати зусилля небайдужих людей для допомоги дітям, тривалість життя яких обмежена важкими хворобами. Ми повинні всі згуртуватися і допомогти в такій проблемі, для того, щоб ми самі розуміли в першу чергу, що оцю ниточку життя потрібно цінувати, і якщо вона в когось має перерватися, то треба, щоб в останні дні, щоб ці діти прожили якісно. Марафон «Цінуй життя» супроводжуватиметься виставками фотографій та дитячих малюнків і фінішуватиме великим забігом у суботу, 10 жовтня, коли відзначатиметься Всесвітній день паліативної допомоги. Дар'я Хижнякова, Руслана Харковенко, Аркадій Іпатов. Новини, телеканал «Еверест».